Підняття ціни на газ передусім означає, що населення взяло на себе головний фінансовий удар, тим самим здешевивши блакитне паливо для олігархів, наголосив народний обранець. Бо, на наш погляд, це дуже цинічно, коли сьогодні те, що ще звучало з уст Арсенія Петровича Яценюка, в тому числі 2 роки назад, коли ми були в опозиції, а звучало наступне, що ми маємо видобуток нашого власного газу достатній для того, щоб по собівартості, по низькій ціні забезпечувати населення, комунальні всі послуги і так далі. І це він говорив тоді дуже активно і чинно. Зараз, коли став він прем'єр-міністром, то позиція помінялася. І виходить так, що ми маємо дешевий газ власний, ми маємо імпортний газ дуже дорогий. І власного газу, якщо нам вистачає для потреб населення, то тоді весь імпортний газ повинні купувати власники заводів, які споживають газ. На переконання Юрія Дерев'янка, дешевий український газ мав би йти на потреби населення. Відтак, імпортний дорожчий мали б купувати власники заводів, які нині є найбільшими споживачами блакитного палива. Хто сьогодні найбільшими споживачами газу? Хто? Фірташ, Коломойський, Ахметов, Пінчук, ну тобто всі металургійні хімічні комбінати, це ж очевидно. І це означає, що якщо у нас така політика уряду, що ми піднімаємо ціну для населення, для всіх, то це означає, що ця ціна стає дешевшою для тих власників підприємств, які сьогодні мали би купувати газ за дорогі ціни, будуть купувати за, скажімо, середню ціну. З 1 квітня по гаманцях українців суттєво вдарять комунальні платежі, які здорожчають у рази відразу по кількох пунктах. Так, удвічі електрика, на 70% тепло і майже у 5 разів газ. А з 1 травня зросте вартість води, для декого на всі 100%. Сам уряд каже, що ні, для всього населення піднімаємо вдвічі-втричі тарифи, піднімаємо газ. І на нашу вимогу нам пояснити і показати баланс НАК «Нафтогазу», показати, чому вдвічі, може треба в 10 разів підняти, а може всього на 50% треба підняти. На превеликий жаль, сьогодні ми не маємо цієї картини взагалі. Просто не маємо. Якщо тарифи на комуналку зростатимуть, то за них зможе платити лише 30% населення, інформують члени Ради політичної партії «Воля». Тоді громадяни можуть розраховувати на субсидії. Чесно кажучи, ми так само з жахом зараз чекаємо, яка буде ситуація з цими всіма субсидіями. І чи вдасться людям оформити ці субсидії швидше, чим платіжка прийде і чим не почнуть їх сьогодні там штрафувати чи нараховувати якусь пеню чи все інше. Це був ще один аргумент, що люди не будуть платити, буде формуватися заборгованість і буде формуватися абсолютно інша, дуже деструктивна, дуже погана картина. Вони запевняють, коли... що ця спрощена процедура отримання субсидії буде працювати. Це їхнє переконання. Що таке спрощена процедура отримання субсидії? Це коли ви йдете в управління соціального захисту, даєте 2 документи – заяву і декларацію про доходи. Не довідку з роботи, а декларацію про доходи. Ви її скачуєте з інтернету і заповнюєте. Відразу після звернення заявника соцзахист протягом 10 днів нараховує субсидії на найближчі 12 місяців, а протягом року перевірятиме отримані дані від споживачів. За офіційними підрахунками, на комунальні субсидії зможуть розраховувати 1 мільйон 400 тисяч сімей або близько 5 мільйонів українців.